Через несприятливі погодні умови на двох пунктах пропуску в Закарпаття вийшла з ладу техніка прикордонників. Мова йде про КПП Косино, Барабаш та Дзвінкове Лон'я. База даних вийшла з ладу, ймовірніше за все, через грозу. Наразі в пунктах пропуску Дзвінкове та Косино тривають заходи щодо відновлення її роботи. Як тільки базу даних буде відремонтовано, відповідно, пропуск в пунктах пропуску відновиться. Коли систему відновлять, наразі сказати важко, додає речниця Мукачівського прикордонного загону. Ми не можемо говорити про час, ми думали взагалі, що це буде відновлено там за добу, але наразі не вдається швидко відновити систему. Слід додати, з 2 по 30 липня угорська сторона повністю припинила пропуск на свою територію людей і транспорту через пункти пропуску Барабаш та Лон'я. Обмеження ввели з метою запобігання ризику розповсюдження епідемії згідно з указом, підписаним міністром внутрішніх справ Шандором Пінтером.